Енергія вітру для людей. На Миколаївщині енергетики хочуть побудувати потужну вітроелектростанцію. На березі Телігульського лиману встановлять більше як 100 вітротурбін. Але перед цим радяться з громадами. Хочуть почути думку людей. Питань до енергетиків у місцевих жителів чимало. Є й побоювання. Про що домовилися чиновники, енергетики та представники громад? Анжела Слободян розкаже. Вітроелектростанцію планують збудувати вздовж узбережжя Телігульського лиману на відстані понад кілометр. І від води, і від сільських будинків. Це найвища метеощогла в Україні. За допомогою неї енергетики роблять десятки мільйонів замірів швидкості вітру, перш ніж почати будувати тут станцію. Робота майбутнього комплексу зміцнить українську енергобезпеку. Дана мощность, она эквивалентна половине блока теплоэлектростанций. Но только отличие составляет в том, что для выработки такого количества электроэнергии теплоэлектростанции необходимо будет порядка 2 миллионов тонн угля сжечь. Ветроэлектростанция – это зеленая энергетика, чистая. Будувати вітроелектростанцію планує компанія ДТЕК. Енергетики враховують усе – стандарти, вимоги законів, екологічні норми. На кожному етапі реалізації проєкту проводять зустрічі з жителями довколишніх сіл. На цих слуханнях компанія презентує містобудівну документацію в межах детального плану території майбутньої вітроелектростанції. Обговорити плани енергетиків. У райадміністрацію прийшли всі охочі та небайдужі. Людей хвилює, яку площу займатиме станція. Місцеві чиновники пояснюють, під будівництво піде лише 240 гектарів. На цих ділянках будуть об'єкти станції та під'їзні шляхи. Але дослідження енергетики проводять на значно більшій ділянці. Розмова не йде в виділенні 35 тисяч гектар. Ми говорили, ще раз повторяю, що на території 35 тисяч гектар ведеться аналіз. Побоюються деякі селяни й гуркоту від роботи ВС. Шум в ушах, головокружение, вращающиеся полоски вызывают у них различные заболевания. Та людей заспокоюють їхні ж односельці. Ті, хто бував на вітроелектростанціях, своїм сусідам кажуть, нема чого боятися. До того ж вітряки будуть далеко від сіл Краснопілля, Ташиного та Анатолівки. На відстані вдвічі більші за нормативну. Спочатку я вагалась. Коли ми поїхали на екскурсію на Ботинську станцію, говорили, що сильний шум під вітряками. Не коли ми були під вітряком, ми не чули шуму, як вітерець шелестить в листях дерева, оце такий шум. Виробництво електроенергії на ВЕС екологічно чисте. Місцеві громади отримують додаткові гроші у свої бюджети, а люди – роботу і платню. Про це на зборах селяни з чиновниками та енергетиками говорили кілька годин. Зрештою, ухвалили резолюцію. Мене здивувала корпоративна поведінка ДТЕКу. Без ніякого негативу і фахово відповідають відповідь на всі питання. Селяни чекають додаткового зиску від майбутнього містечка вітряків. Уже говорять, як прийматимуть у себе туристів. Туристические прям поездки туда. Какая-то такая надежда появилась, что все-таки возродится село наше. Телігульську вітроелектростанцію будуватимуть кількома чергами, а закінчити спорудження мають до 2022 року. З Миколаївської області Анжела Слободян, Олег Слободян. Сьогодні канал «Україна».